ранок останнього дня літа, 31 серпня, для двох школярок Сміли завершився трагічно. Неподалік цієї зупинки на в'їзді в Смілу на них налетіла автівка. Водійка ВАЗа просто не впоралася з керуванням. 13-річну Марійку відкинуло вбік, і вона порівняно відбулася легкими ушкодженнями. А от менші її сестричці, 9-річній Даші, пощастило менше. Вона опинилася під автівкою та зупинилася фактично на дитині. Її діставали, розповідають, прямо з-під колес автівки. Про це свідчать і схеми ДТП, які свідки події виклали у соцмережі. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, у результаті якої ВАЗ-2107 вилетів на узбіччя і опинився в кюветі, нині з'ясовують слідчі. У школі ж, де навчаються дівчатка, відгукуються про родину позитивно. Розповідають, що ці діти були оточені любов'ю і без догляду ніколи не залишалися. Їхня мати сама часто їх підвозила до школи. Що сталося того ранку, не розуміють і досі. Із сім'єю цар Даші і Маші, які потрапили в аварію, я вже знайома 7 років, тому що я навчала і Машу, зараз я вчу Дашу. Сім'я їхня дуже така міцна, любляча, мати піклується про дітей, переживає, гарно їх виховали, вони дуже трудолюбиві, скромні. І тому, коли трапилася ця трагедія із Машою, із Дашою, то, звичайно, вона нас дуже засмутила. Ми відразу звернулися до батьків, дізналися про стан дітей. Маша в легкому стані, у неї там забої, переломів нема, а ось Даша, звичайно, постраждала більше, тому що вона потрапила під колеса автомобіля, її діставали звідти. Дитина зараз знаходиться в дуже важкому стані, їй позашивали рани, наклали гіпс, провели там операції, які були потрібні. Кожного вечора я спілкуюся з мамою і, звичайно, ми держимо руку на пульсі, тому що, звичайно, цій сім'ї потрібна дуже велика допомога матеріальна. І, звичайно, це була треба допомога і матері, яка знаходилася в шоковому стані, тому приходилося з нею говорити, спілкуватися. Вона оце потребувала нашої не тільки матеріальної на перший час, а душевної такої оце допомоги. Зараз мама вже більш-менш заспокоїлася, вона розуміє, що її стан передається дитині, а цього, звичайно, не треба. Але все одно вони потребують великої матеріальної допомоги, тому що всі медичні заходи, які зараз оце надаються дівчинці Даші, оце вони дороговартісні. І, звичайно, це відгукнулися і батьки, і школи, і класу, і всі. Оце вона мені розказувала, що вона дуже дякує всім, хто їй допомагає. Ми сподіваємося, що вона оце швидше одужає, і ми з дітками чекаємо її в класі, коли вона вже буде в більш такому задовільному стані. Звичайно, ми будемо її провідувати, ми будемо це з нею спілкуватися, і думаю, що це допоможе їй в одужанні. Бо зараз в новій українській школі і взагалі в школі ми вчимо дітей брати відповідальність за свої вчинки на себе. Це важко, звичайно. Але я зараз хочу звернутися до тої жінки, яка зробила це. Ми розуміємо, що вона не хотіла цього зробити. Ми розуміємо, що вже так трапилося. Тому, будь ласка, хай ця людина візьме відповідальність за свої вчинки, хай допоможе теж цій родині. Тож, один випадок змінив звичне життя родини. Нині мама постраждалої Даринки знаходиться в декретній відпустці по догляду за дитиною. Братику постраждалих дівчаток не виповнилося ще й року. Даринка ж потребує тривалого лікування і не менш тривалої реабілітації. Допомогти дівчинці швидше повернутися до звичного життя може кожен. Кошти можна перерахувати на картку мами. Номер картки Абанка 43-23. 35-70-20-38-38-38. Також мама дівчаток звертається з проханням до усіх, хто в момент ДТП проїздив поруч і має запис відеореєстратора, повідомити інформацію за номером мобільного телефону 095-55-48-775.